Як просто намалювати собаку цверхшнауцер? Морда – видовжений трикутник, два трикутника вуха, трикутне тіло, хвостик і чуб. А тепер зробимо цей малюнок суперкрутим. Дивись як. Візьмемо чорний водостійкий лінер, малюємо ніс, вуха і бороду, обводимо вуха. Тіло короткими кривенькими штрихами. Уточнюємо лапки, додаємо пальці. Малюємо оченята. Заповнюємо лінером чорний блискучий ніс, додамо морді волохатості. Лінером малюємо мило хусточку. Сіру акварелю частково додаємо колір хутру. Темно-сірим фарбуємо тіньові ділянки, візерунок зірочки фарбуємо фон малиновим. Світло-фіолетовим тінь, що падає. Ось і готово. Якщо було корисно, збереж відео і підпишись.